У кожного свій фронт. У Палаці студентів ДНО відкрили благодійну фотовиставку. Збирають кошти на обладнання для військового шпиталю. На світлинах – викладачі, студенти, випускники. Від початку повномасштабної війни вони за сумісництвом ще й волонтери, тероборонці, бійці ЗСУ. Експозицію присвятили 104-й річниці університету та 70-м роковинам повернення Палацу студентів статусу культурного молодіжного осередку. Детальніше про благодійну акцію – наша Ніколь Савченко. Неприйняття реальності. Так назвала свою серію драматичних світлин третьокурсниця Софія. Історії з фотографій для дівчини не чужі. Через жахіття війни прийшов її батько. Він 3 місяці провів у місті Марії під час блокади. Він був в Маріуполі, коли все почалося. І він там пробув великий час і розповідав мені, як він вибрався з цього місця. Це було дуже страшно. Аби продовжити жити, треба прийняти нову реальність, говорить Софія. Дівчині вдалося вирватися із замкненого кола страху, відчаю та тривоги. Тепер фотографиня допомагає іншим впоратися зі своїми емоціями. Саме тоді, коли ми приймемо ситуацію, коли ми приймемо почуття та емоції, саме тоді ми зможемо йти далі. У другій залі благодійної фотовиставки – світлини студентів, випускників та співробітників ДНУ, які стали на захист країни. Кожен на своєму фронті. Розпочалося все зі світлини, яку надіслав мені мій студент. Він 10 років танцював у нас у нашому клубі «Ритм», і зараз він воює в батальйоні «Азов». Олександр Поляк, він прислав мені світлину, де він стоїть серед розбомбленого залу, де він міг би танцювати як танцюрист, але він стоїть у військовій формі. Нині герої фотографій захищають нашу державу на передовій та тримають тил. Колишні студенти, а тепер бійці ЗСУ, дають відсіч ворогу на полі бою. А волонтери ДНУ працюють з переселенцями та дітьми війни. Допомагають оговтатися від емоційних потрясінь, влаштовують екскурсії містом, а для найменших – веселі свята. Наші волонтери є в лікарні Мечникова, військовому шпиталі допомагають. Ось бачите, волонтери також представлені свято День Незалежності ми організовували для дітей внутрішньопереміщених осіб. Загалом на виставці близько 500 світлин. На честь відкриття експозиції влаштували міні-концерт. Патріотичні пісні, вірші та музика наживо. Виставка до сліз. Важливість експозиції беззаперечна, говорять відвідувачі. Дуже болісно розуміти, що руйнуються наші міста, що гинуть люди, що люди залишаються без хат, без роботи, без друзів, без близьких. Ось такі виставки, ось такі концерти, вони якось допомагають вижити, допомагають зрозуміти, що ми праві, ми захищаємо нашу землю, ми відстоюємо нашу свободу. Задонатити на виставці можна готівкою або через QR-код. Усі кошти – на дороговартісне обладнання для військового шпиталю. Планують зібрати 130 тисяч гривень. Ця виставка «У кожного свій фронт» має на меті зібрати кошти для помпи, для іригації, яка буде встановлена в новому хірургічному корпусі військового шпиталю. Сподіваюся, що, по-перше, це об'єднає черговий раз мешканців нашого міста, що більшість відвідувачів долучиться до благодійної акції. Благодійна виставка триватиме 2 тижні. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».